23 квітня о 12:30 до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у господарчій споруді по вулиці Гагаріна в селі Святилівка Градецької територіальної громади. Рятувальники одразу прибули на виклик і вже о 14 годині пожежу було ліквідовано. Цього ж дня, але вже о 14:36 виїздили рятувальники і на вулицю Остапа Вишні в селищі міського типу Козельщина Кременчуцького району. Переносили жінку з надмірною вагою до карети швидкої допомоги. Напередодні поминальних днів громадяни масово підуть на цвинтарі, аби прибрати могили своїх рідних. Вогнеборці закликають ні в якому разі не спалюйте суху рослинність і тим паче штучні квіти. Шановні громадяни, напередодні Великодню та поминальних днів рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки під час наведення ладу на цвинтарях. Не спалюйте суху траву, опалі гілки дерев, штучні квіти та сміття на відкритій території. Складуйте їх у спеціально відведені місця для вивозу комунальними службами. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.